Итак, брат Петр, друже, мы тебя любим. Спасибо. Вы знаете, что у него есть кадик, на котором уже нет ограничений. У него был красный кадик, у него было 115 километров. На этом 175, но он почему-то датчик поменял, он стал 165 ездить. Дуже я, брат, за тебя боюсь, что ты можешь где-то не доехать. Ну, бодрствовать. Я думаю, что он представит нам свою группу. Браты все хорошо купаются, мы с ними дважды на море были. Да. Еще брат рисует. Друзья, его картины в Америке продаются, можете съездить купить. Он еще лепит. Он может такие модельки лепить, которые, ну, я с нормальной... Звідки ти це все знаєш? Я ж тобі не говорив. Дуже, друг, я ж тебе помню. Ти ж нам уже розказував. Просто много сьогодні нових. Поэтому ще раз розкажи. Может, я ще щось упустив? Я думаю, що хтось розказав. Ні. Молодежь, послушайте, это очень интересно. Но только не гоняйте, как он, а то он быстро очень ездит. Мы зараз лучше так музичкою поженим, добре? Добре, друзі, нас називають гурт Бетел. Ну, власне, таку назву ми взяли з Біблії, де найперше її Яків дав тому місцю, де він зустрівся з Богом. І оскільки ми співаємо про Бога, про те, що він любить всіх людей, і що в нього є послання до всіх людей, то ми взяли таку назву і хочемо являти в своїй творчості Бога. Отож, декілька слів. Праворуч від мене на акустичній гітарі Він'ямін. От, далі Роман. Роман вже сьогодні співав. Далі за мною Віталій на клавішних і ліворуч на бас-гітарі Вадим. Барабанщика з нами немає, але ви можете чути його барабани, які йдуть з комп'ютера, вони прописані.